Близько 300 водіїв долучились до всеукраїнської акції протесту проти підвищення цін на пальне. В Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону 2018-2019. На Миколаївщині поліцейські почали тестувати пристрій для вимірювання швидкості транспорту «Троукам». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ваня Голубова. Доброго дня! У Миколаївській загальноосвітній школі номер 26 сьогодні, 11 жовтня, відкрили меморіальну дошку колишньому учню Олександру Батенку, який загинув у зоні АТО 26 лютого 2015 року біля Водяного. У цей час відкривають третю меморіальну дошку у загальноосвітній школі номер 27 Євгену Бакунову, який помер від поранення у госпіталі 8 серпня 2014 року в зоні АТО. Детальніше про це розкажемо вже у наступних випусках ТНМ. Ну, а ми продовжимо. Близько 300 водіїв долучились до всеукраїнської акції протесту проти підвищення цін на пальне. Мітинг влаштували між будівлями міської ради та обласної державної адміністрації по вулиці Адміральській. Акція тривала з 9 до 10 години. Між вулицями Московської та Лягіна, незадоволені підвищенням цін на пальне, водії залишили свої авто на проїзній частині. Транспортні засоби вистроїли в декілька рядів на всіх смугах руху. Їх типи та марки різняться. Майже на всіх автомобілях наліпки з надписом «Бойкот ціни на пальне». Після чого о 10 почали роз'їжджатись безупинно сигналячи. Мы сегодня не требуем никакого присутствия наших государственных чиновников. Мы сегодня не вимагаємо ніякої присутності наших державних чиновників. Ми хочемо, щоб вся Україна побачила. Ну, акція всеукраїнська, так? Ми хочемо, щоб кожен житель України побачив, що це проблема на сьогодні. Вона велика, і її треба якось вирішувати. Ми хочемо, щоб все це донеслося до уряду, що такі акції відбулись в кожному місті, в маленьких селах тощо. Що це хвора тема для людей, і нехай вони сідають там в своїх міністерствах і вирішують, як вирішувати цю проблему. Якщо не хочуть вирішувати, нехай йдуть. Я вважаю, ця акція слабоефективна, дуже слабоефективна. Але якщо нічого не робити, то не буде нічого. І в Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону 2018-2019. Як повідомляють у міській раді, підготовчі роботи йдуть до завершення. Зокрема, це ремонт поривів тепломереж, профілактика потенційно небезпечних ділянок, дефектування та усунення неполадок у внутрішньобудинкових вузлах, трубах, батареях тощо. Ми підходимо до завершального етапу. В нас залишилось 300 будинків, але ця цифра плаваюча. Вона зменшується з кожним днем. Я думаю, що ми увійдемо нормально в цей опалювальний сезон, без усяких пригод. В будь-якому випадку і облтеплоенерго, і ТЕЦ будуть задіяні всі аварійні бригади. Раптом щось десь піде не так в якомусь будинку, ми оперативно будемо втручатися і моментально ліквідувати якісь наслідки аварії. Представник Миколаївської ТЕЦ та директор «Миколаївобленерго» Микола Логвінов від коментарів стосовно підготовки до опалювального сезону відмовились. Нагадаємо, подача тепла до житлових масивів починається за умови середньодобової температури повітря 8 градусів та нижче протягом 3 діб. І в районі села Нечайне на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поліцейські у тестовому режимі вимірюють швидкість транспорту за допомогою прибору «Троукам». Чим загрожує водіям порушення швидкісного режиму, дізнавались наші кореспонденти. В населеному пункті дозволяється, згідно правил дорожнього руху, пункт 12.4, швидкість не більше 50 км. Тобто допустима, згідно кодексу України про адмінправопорушення, плюс 20. Ну, стоїть погрешність даного прибору 2 км, тобто хто рухається зі швидкістю свише 72, тобто 73, вже прибор починає фіксувати правила, ну, порушення правил дорожнього руху згідно пункту правил 12.4. Поки що порушників швидкісного режиму лише попереджують, але з 15 жовтня вони будуть сплачувати штрафи.
безопасности себя и своих пассажиров. Берегите. И следите за своим скоростным режимом. Спасибо. Одеса, Мелітополь, Новоазовськ, 100-й кілометр, Миколаївська область, Миколаївський район, село Нечаяне. Тут спеціальними дорожніми знаками облаштували першу ділянку, де патрульні стежать за швидкісним режимом. Відбуватиметься це за допомогою радару TrueCam. Пристрої пройшли калібровку та отримали відповідні сертифікати. Цей прилад наводиться на транспортний засіб, який рухається назустріч поліцейським. Шляхом лазерного прицілу, який в зворотньому шляху відбивається від транспортного засобу на цей прилад, який щитує його швидкість. Після чого у разі порушення швидкісного режиму відбувається відео та фотофіксація, з якою потім може ознайомитися порушник. Пристрій має свої технічні особливості щодо фіксації порушень. Дані ці, вони захищені. Тобто взяти, стерти на місці події, він не має доступу і він не може фізично це зробити. І будь-яке втручання в систему дії даного приладу буде там фіксуватись і відразу видно, що хтось намагався щось зробити або прийняти якісь вірні чи невірні дії. Водії контроль швидкості коментують неохоче. Нормально, правильно, щоб скорість не перевищали. Як ви вважаєте? Повинна бути фіксація швидкісного режиму на автодорогах та населених пунктах. Ну, я думаю, моє мнення ніхто спрашувати не буде. Зачем? Зачем? Як я вважаю? За перевищення швидкості на 20 км за годину водії платитимуть 250 гривень штрафу. Якщо перевищення більше 50 км за годину, штраф становитиме 510 гривень. Сплатити його можна на місці, через термінал патрульних або у фінансових установах. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 17:00 із Вікторією Чернявською, тож не пропустіть.